Проблеми гуртожитку видно неозброєним оком. Через порушену гідроізоляцію у спільних пральних кімнатах вода просочується перекриттями назовні і несучі стіни починають руйнуватися. Коли передавав цей будинок завод, гуртожиток цей передавав місту, був зроблений косметичний маленький технічний ремонт. За свій рахунок ремонти під'їздів, за свій рахунок ремонти туалетів, постірочних, кухні. Скільки ми зверталися разів до нашої міської адміністрації, нам ніхто не прийшов на допомогу. Тут тільки залякували нас штрафами. В прошлому році прийшли представники Суми житло і запропонували нам здати 70 тисяч гривень для того, щоб нашому будинку поставили бойлер. По нормам, то кожні 20 років нам повинен бути зроблений капітальний ремонт. Великі чорні прожектори у дворі нагадують історію цього будинку. Колись тут був гуртожиток для засуджених. Але злочинці тоді жили у кращих умовах, ніж люди, яким ці кімнати надав завод Фрунзе, як молодим фахівцям. Нині тут підростають їхні онуки, а ситуація не змінюється. Магазини на першому поверсі, вони навіть не чистяться як магазини, чистяться жилою кімнатою. Підключені до нашому счетчику. Все це розкидається на нас, на жильців вдома. У нас були коли-то тут кладові кімнати, їх забрали. От, зробили нам підвал. Ну, в підвалі туди зайти невозможно. Там вічно нас затоплено, вічно вода стоїть. І справді, у підвалі лише загальна електрощитова і міліцейського відділку, який займає частину першого поверху. Тим часом мешканці гуртожитку демонструють відповідь директора Суми житло на їх скаргу. Я обратилась в Суми житло по поводу того, что у нас прачечная на втором этаже затекает с третьего, с пятого по первый этаж затекает реально. Куда нам еще обращаться? Суми житло отказывается нам. Но в таких условиях жить, ни в туалет не зайти, ни в прачечную не зайти. Ремонт Суми житло, как счета причислять в квитанциях, каждый месяц начисляют. У своєму листі підприємство, посилаючись на наказ номер 150 Держкомітету житлово-комунального господарства України, повідомляє, що роботи з гідроізоляції належать до капітальних і тому виконати їх неможливо. З нашої сторони, у департаменті інфраструктури міста, кожен рік подається пропозиція. Ну, что надо включить в чтительный список на капітальний ремонт. От якраз эта проблема, которая на даний момент существует с гидроизоляцией в постирочных, мы подавали ее уже 2 года подряд. То есть до сих пор деньги бюджетом не предусмотрены, у нас таких денег мы просто не имеем права даже законного использовать деньги со статьи «Поточный ремонт» на работы капитального характера. Яку ж гидроизоляцию треба зробити у цьому гуртожитку и скільки це може коштувати? Идя в ногу со временем и с минимальными затратами, то есть гидроизоляция сейчас новая полимочевиной. То есть это буквально напыление. Есть подрядчик в городе Сумы, который это делает. Где-то цена метра квадратного такого слоя что-то порядка 350 гривен. То есть преимущество в чем? Что не надо разбивать этот весь пол, и просто надо заменить по-любому тогда эту канализацию еще ко всему, чтобы уже достичь результата. За словами Олени Тимофеєвої, вкрити гідроізоляцією треба близько 63 квадратних метрів залізобетонного зливу. Це трохи більше 22 тисяч гривень. При цьому минулого року Сума житло на ремонт цього будинку витратила понад 12,5 тисяч гривень. На даний момент по статті «Поточний ремонт» недоіспользовано 6 тисяч гривень. Всего лишь. При задолженности жителей по этому дому 42 тысячи гривен. Ну, кажется, что 42 тысячи будет. А сколько сплатили? Так, а сплатили 94 за рік. Виходить, майже 70% мешканців гуртожитку сумлінно сплачують за послуги. Крім того, у пункті наказу, на який посилаються комунальники, ні слова про гідроізоляцію. Тож, чиїм коштом має бути зроблений ремонт у гуртожитку? Досі під питанням. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ.